Разом з вами ми хочемо забезпечити їм найкращий догляд. Брід. США доводиться шпигувати за Україною, адже плани ЗСУ аж такі таємні, що їх до кінця не повідомляють навіть союзникам. А ще у кожній спецслужбі московитів сидить американський кріт. Тож будь-який крок країни ворога практично миттєво опиняється на столі у Вашингтоні. Про нові дані ймовірного витоку таємних документів, а ще про ситуацію у Бахмуті, оцінку ворога від наших бійців на Донеччині та про феєричне застосування шведського гранатомета одним із криворуких московитів. Дивіться хроніку подій 410-го дня Великого вторгнення Росії у матеріалі Олексія Пасака. У кожній російській спецслужбі сидить американський шпигун. Видання New York Times опрацювало таємні документи, які, ймовірно, є витоком зі структур США та НАТО. І, згідно з ними, американські союзники мають інформаторів практично в кожному кабінеті Кремля. У Вашингтоні знали про усі сценарії російського генштабу, який хотів протидіяти сучасним західним танкам, переданим Україні. І водночас у режимі реального часу у США можуть дізнаватися конкретні цілі російських атак і надавати ці дані українським колегам. Утім, за твердженням авторів New York Times, американські спецслужби не надто залучені у таємні стратегії ЗСУ. Тож не виключено, що США можуть шпигувати і за топ-політиками та військовими в Україні, щоб мати повну картину війни. І ця картина поки що не надто змінилася. Найгарячіші бої – це Донеччина і Бахмутський напрямок. У ЗСУ прокоментували заяви Міноборони про те, що Росія посилює вагнерівців професійними десантними підрозділами. Зауважили, і ці найбільш фахові військові підрозділи доводиться поповнювати нещодавно мобілізованими. І цьому є логічне пояснення. Повітряно-десантні війська Російської Федерації зазнали значних втрат під час всіх основних операцій, які намагалася проводити Російська Федерація, особливо, наприклад, в Київській операції, де головна ставка на них була на них, і на інші там більш вишколені підрозділи, типу морських піхотинців, Росгвардію і таке інше. Тому і там в їхніх підрозділах значною мірою йдуть мобілізовані. І мобілізованих русських, і висмикнутих із тюрем зеків в Україні чекає лише один фінал. Минулої доби від'ємно живими стали ще майже 5000 окупантів, знищено ще 4 бойові броньовані машини, 13 артилерійських систем, підбито ще 14 ворожих безпілотників. Остаточну зупинку здійснили ще 3 одиниці автомобільної техніки та 5 одиниць спецтехніки росіян. Ворог не припиняє артилерійських ударів, але ці обстріли лише маскують сумну правду. Наступальні можливості росіян стрімко знижуються. В американському інституті вивчення війни зауважили, що і американські, і українські джерела повідомляють про зменшення темпів руху загарбників. Про це кажуть і бійці, які боронять позиції на Донеччині. Вони як працювали артилерією, так і працюють. Просто чим далі, воно йде більш затихання. Що в артилерії, що в авіації. По ходу сказується на них таке, їхня кількість БК, воно таке зменшується в них. За останнє час просто що вони вже бояться робити прориви, проходити. Бо коли вони починають, отримують відсіч і дуже гарно. Якщо вони лізуть сюди, то даємо відпір. Чаще вже, бо в нас з'явилося більше вооруження, більше. Весна радує зовсім, тому що я сподіваюся, що це відчот того, що вже скоро закінчиться це все. Виженемо ми цих хлопців, чи як краще сказати. Як не називай російського окупанта, його кінцева точка призначення залишиться десь в українській землі. І про це також ретельно дбають наші снайпери. Кажуть, їхні пріоритетні цілі – не копачі траншей та бліндажів, а важливіші об'єкти. Наприклад, кулеметне гніздо чи інший ворожий снайпер, якого потрібно ліквідувати швидше, ніж він виявить свого суперника. Хоча, якщо подивитися на воєнблогерів країни-агресорки, пошук снайперів для них
недосяжне завдання. Таке саме, як і пошук інструкцій в інтернеті, як саме треба користуватися випадково за трофейною зброєю натовського зразка. Ну, если попробовать из АТ-4 выстрелить из шведского гранатомета, точно так же, как мы это делаем с РШГ-2 и РПГ-26, то бишь вот так. Ну, посмотрим. Вот почему я говорю, что натовское вооружение – это говнище. Олексій Пасак, 5 канал.